Що ви знаєте про українську вишиванку та День вишиванки? Українська вишивка від слова «вишивати» – це вид народного декоративного мистецтва України. Вишивкою часто прикрашають одяг, особливо сорочки. А іноді і предмети побуту, наприклад, рушники або подушки. Українці не тільки завжди прикрашали одяг вишивкою, а й вірили, що сорочка, вишита з любов'ю та молитвами, буде захищати людину від зла. Кожна українська дівчина обов'язково мала вміти вишивати і шити. Інакше ніхто б не захотів брати її заміж. Бо раніше одяг неможливо було купити в магазині, як сьогодні. Тому дружини та матері самі робили тканини, шили з них одяг та прикрашали його вишивкою. А красива вишита сорочка означала гарний соціальний статус. Такий одяг наші предки носили не тільки на свята, а просто щодня. І взагалі культура українського одягу насправді дуже-дуже багата, адже на його створення завжди йшло багато часу і сил. В Україні існує багато різних технік вишивання. Зараз найбільш популярне вишивання – хрестиком. Але це найновіша і найпростіша техніка. Наші предки були більш вибагливими у цьому питанні. Також кожен регіон України має власні орнаменти. Десь геометричні, десь рослинні. А ще майстрині використовують різні кольори для вишивки. Але найбільш популярний колір, звісно, червоний. Сучасні українці також обожнюють вишиванки. Їх часто одягають на роботу, на прогулянку або в гості, та навіть поєднують з іншим сучасним одягом, наприклад, з джинсами або з піджаками. Тепер в магазинах частіше можна знайти сорочки або сукні з машинною вишивкою, адже це швидше і дешевше в сучасному світі. Вишиванки ручної роботи теж можна знайти, але коштують вони набагато дорожче, адже це дуже довга і важка справа. Проте вони мають просто неймовірний вигляд. А з 2006 року Україна святкує День вишиванки. Це завжди 3-й четвер травня. Тобто сьогодні. Це свято заснували студенти Чернівецького університету, коли вирішили в один день разом вдягнути на лекції вишиванки, а потім це повторили інші студенти і викладачі, а вже згодом і вся країна. Тепер щороку в цей день українці зі всього світу вдягають вишиванки і нагадують всім про багатство української культури. І якщо ви вивчаєте українську мову, я запрошую вас приєднатися до цього свята і зробити фото у вишиванці. Прямо сьогодні. Можете, до речі, прислати мені ці фото на мою пошту. Зробимо крутий колаж. І взагалі, пропоную носити вишиванки частіше, адже це дуже красиво і цікаво. Друзі, будь ласка, поділіться цим відео із друзями, поставте вподобайку
та не забудьте підписатися на канал Верба. Адже тут ми вивчаємо все про українську мову та культуру. До зустрічі в нових відео! Побачимося!